Перевірка на якість понад 400 тисяч наборів виживання щомісяця видає штаб Ріната Ахметова мирним жителям. На Донбас-арені волонтери щодня збирають від 8 до 12 тисяч продуктових наборів. Як стежать за якістю продукції, переконалися і ті, хто її отримують. Для Вікторії Арцебашевої цей візит на Донбас-арену з сином дуже зворушливий. Добрий день, ми вас чекаємо. Пройдемте з нами, будь ласка. До початку війни ходила сюди на роботу, тепер у гості. Напередодні Вікторія звернулася на гарячу лінію з проханням на власні очі побачити, як працівники логістичної бази стежать за якістю. Адже сина регулярно годує продуктами з дитячого набору. Волонтери, а їх тут майже 250, водночас перевіряють кожну партію продуктів. Головний критерій – якість. За цим стежать на всіх етапах. Сроки у нас дуже длинні, хороші сроки. Ми до вигрузки із автомобілів перевіряємо сроки годності, перевіряємо цілісність упаковки, перевіряємо сохранність груза. І після цього вигружаємо на склад палітної продукції. Далі волонтери формують набори за один тільки день до 12 тисяч пакетів. Процес, звісно, трудоємкий, але я бачу, що за качеством слідять. Змогу чесно людям в очі говорити, що дійсно продукція хороша, качественна. Вікторія – мати одиначка, живе на орендованій квартирі. З доходів тільки дитяча допомога. Сама вирішила бути волонтером і видає набори. Гуманітарна допомога Ахметова рятувала не раз. Ти пряничок будеш кушати? Так. Все, що робить Ринат Леонідович, це масштабне, ємка і повноцінне. Дійсно, нам зараз дуже потрібна ця допомога всім жителям Донбасу. Серед одержувачів найбільш нужденні категорії населення. Це люди похилого віку, інваліди, багатодітні сім'ї та батьки-одинаки. За весь час роботи врятовано вже більше мільйона людських життів. Вікторія Чистюхіна, Оксана Корчма, Данила Кірєєв. Для сьогодні канал «Україна».